Липнева негода позаду, однак забути про себе не дає. Підняття рівня води на Прикарпатті спричинило серйозні наслідки. Бистриця Надвірнянська підмила пішохідний вал поблизу Угорників, звузивши його з 4 до 1 метра. Бетонні плити почали зсуватися вниз. Місця газдування стихії проінспектували івано-франківські чиновники. Наразі, кажуть, головне завдання – спинити сув, аби вберегти довколишні будинки від підтоплення та забезпечити доїзд спецтехніки. Лише тоді зможуть почати ремонтні роботи щодо укріплення дамби. А щоб надалі вода не точила камінь, посадовці вирішили, необхідно змінити русло річки. Замовимо паралельно проект, щоб це русло десь спрямувати в іншому напрямку, щоб вирішити цю проблему. Ця дамба ніколи не була аварійною, але, бачите, стихія не вибирає і вибрала цей кусок дамби. Тому повинні зробити певні дії. Між тим, чи не найбільше від негоди постраждав Долинський район, зокрема Болехів. У місті підтоплені вулиці та прибудинкові території. У соціальних мережах люди діляться стихійними фото- та відеопейзажами. Сьогодні 24 липня 2018 року. Ось, наслідок сильних дощів, злив, моє подвір'я затоплює. А ось Долинська Свіча – найбільша річка у районі. В місті Болехів на даний час проводиться відкачування води на подвір'ях житлових будинків, кірниць тощо. Хотілося б відмітити, що в Тисменецькому районі в селі Піліса водами річки Бистриця зруйновано частину дамби на відстані практично 100 метрів самого берегоукріплення. Працівниками Державної служби надзвичайних ситуацій Івано-Франківської області спільно з управлінням водного господарства та місцевими жителями вжито заходи щодо недопущення руйнування в подальшому даної дамби. Наразі надзвичайники радять прикарпатцям утриматися від далеких мандрівок, адже дощі тривають. При сильних опадах можливе формування значного місцевого та схилового стоку. У горах утримується загроза утворення селей. Ірина Головенко, Марин Василик. Новини на Вежі.